на 777. Пригоди всім. Друзі, усіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами буду працювати я, Анастасія Нріцина. Ну, як завжди, розпочинаємо із головних новин станом на цю хвилину. Допомога для України від Сполучених Штатів Америки буде. Байден погодився посилити міграційну політику, щоб забезпечити фінансування України. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що у Сенаті розробляють міграційну угоду, яка обмежить можливість мігрантів просити притулку. Угода повинна бути ухвалена в обмін на нову військову допомогу для України та Ізраїлю. Wall Street Journal зазначає, що вона має великі шанси, хоча республіканці висувають жорсткіші умови. Готовність Байдена вести переговори з республіканцями свідчить про те, що він готовий піти на поступки. Нагадаю, президент Сполучених Штатів Джо Байден запропонував Конгресу виділити 106 мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю, але досі питання не було ухвалене у Конгресі. США точаться суперечки про подальше фінансування. Питання блокують республіканці, вимагаючи ухвалити імміграційне законодавство. Ну а тим часом Україна розраховує на позитивне рішення і про виділення фінансової підтримки в розмірі 50 мільярдів євро від Євросоюзу. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що найближчими тижнями планує зустрітись з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, аби обговорити всі нагальні питання та зняти можливі перепони на шляху до реалізації Ukraine Facility. Прем'єр пояснив, що вищезгадана програма передбачає не лише виділення коштів, але й систему трансформацію України на шляху до ЄС. Крім того, Шмигаль зазначив, що 1 лютого відбудеться саміт Європейської ради. 78 самохідних артилерійських установок «Цезар» Франція виготовить для України, заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. За його словами, Україна готова частково платити за виробництво і вже купила 6 установок «Цезар» власним коштом, аби запустити цю ініціативу. Крім того, міністр оборони Франції запевнив, що з січня цього року Париж буде поставляти Україні близько 50 плануючих авіабомб та 3 тисячі снарядів щомісяця. Франція запроваджує режим воєнної економіки, як пише Le Monde, це що країна вдвічі збільшила нині виробництво боєприпасів для України. Раніше виготовляли 1000, зараз 2000 за місяць, а мета – вийти на 3000. А коли прибудуть до України анонсовані напередодні Макроном 40 ракет дальнього радіуса дії «Скальп», міністр з міркувань безпеки не сказав. Тим часом Зеленський та Макрон домовились про підготовку майбутнього візиту президента Франції. Президент України провів телефонну розмову з лідером Франції, подякував йому за запуск ініціативи «Артилерійська коаліція» та за оголошене в її межах зобов'язання Франції виготовляти для України десятки артилерійських систем «Цезар» у 2024 році, а також боєприпаси до них. Також обговорили ситуацію на полі бою та оборонні потреби України, зокрема посилення ППО. Доручили політичним і військовим радникам розпочати підготовку майбутнього візиту Макрона до України та прискорити переговори щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Нагадаю, у грудні 2023 року Міністерство оборони України анонсувало запуск коаліції з артилерії для посилення української армії. Тоді у відомстві наголошували, що коаліція розпочне свою роботу у січні, а запуск відбудеться у Парижі. Ну і вже стало відомо, що до цієї коаліції долучилися 23 держави. Розкритикував Німеччину за те, що та не передає Україні далекобійні ракети «Таурус». Міністр оборони Франції заявив, що, цитую, «деякі країни з політичних причин зробили багато заяв. Гордість Франції в тому, що все, що обіцяно, справді виконано, і все, що поставлено, працює». Але питання про передачу німецьких ракет досі вирішується. Напередодні Бундестаг під час голосування не підтримав пропозицію опозиції передати це далекобійне озброєння для ЗСУ. Втім, казати про зраду тут насправді не варто через один важливий нюанс, який озвучив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Перше, це був окремий законопроект частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Законопроект було відхилено не по суті, а через порушення процедури і намагання використати це для вузькопартійного піару.
Друге, план внести на розгляд Бундестагу спільний законопроект усіх фракцій залишається у силі. Скоріш за все, голосування за нього відбудеться до 22 лютого. Нагадаю, Володимир Зеленський у нещодавньому інтерв'ю The Economist озвучив найголовніший воєнний задум України на 24-й рік – ізоляція окупованого Криму від Московії. Для цього потрібно зруйнувати Керченський міст вартістю у 4 мільярди доларів, а також перерізати транспортне сполучення з материковою частиною тимчасово окупованої України. Для цього потрібна цільова військова допомога, насамперед «Таурус» – крилата ракета далекого радіусу дії німецького виробництва. Вона здатна вибухати глибоко всередині. Цілі. Ну і, звісно, ці новини про обговорення про передачу Україні ракет «Таурус» дуже не подобаються росіянам. Накануні самі деньги согласували, 7 мільярдів на Україну пойдуть. Пойдуть не в євро, вони, звісно, а в оружие. А значить, Бундестаг просто придеться дожать. Що касається нашої рішимості, вони теж дивляться на Білгород. По Белгороду ударили чешским оружием. Вы что-то слышали о том, что Чехия больше не существует? Но... Она по-прежнему существует. В этой связи агрессивные заявления продолжаются. И поставки оружия продолжаются. Франция отправляет свои ракеты «Скальп». А значит, нужны успехи на фронте. Оля, это просто для того, чтобы уже дойти до конца, и стало всем очевидно, что оружие Украине больше не нужно, потому что от Украины мало что остается. Та навіть без західних далекобійних ракет Росія вже активно відчуває на собі наслідки так званої СВО. Під час атаки на нафтобазу у Ленінградській області Росії український безпілотник пролетів над резиденцією диктатора Путіна на Валдаї. Вона відома як суперзахищена ППО, і яка весь час була, зокрема, і прихована від ракет. Деталі цієї атаки ексклюзивно для 24-го каналу повідомили у головному управлінні розвідки. Зазначається, що українські сили оборони постійно працюють над покращенням технічних можливостей дронів, що дозволяє їм долітати в глибину Росії. Джерело зазначило, що наші фахівці постійно знаходять нестандартні рішення для виявлення вразливих місць росіян. Відтепер військові об'єкти Пітера і Ленінградської області у зоні досяжності українських сил, наголосили джерело. Нагадаю, нічна атака українських безпілотників по нафтобазі в Ленінградській області РФ спецоперації операція ГУР. Нині продовжується збір даних, є підтвердження по тому, що були влучання по цілях, але ж росіяни приховують ці новини. У Севастополі затонув сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул», повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Вони також показали фото цього «Тарантула», зроблене у Криму у 2012 році. Ймовірно, судно було підбито під час атаки морськими дронами на російські військові об'єкти кілька тижнів тому. Партизани стверджують, що цей корабель був вкрадений окупантами у 2014 році та активно використовувався у бойових цілях. Росія модернізує свої крилаті ракети. Ворог використовує варіант Х-101, який вміє пускати теплові пастки. Про це у Давосі заявив представник ГУР Міноборони Вадим Сквіцький. За його словами, російські ракети Х-101 відрізняються від тих, які використовувались у 22-му році. Ворог вчиться. Вчиться досить швидко. Я вам просто наведу приклад. Крилаті ракети Х-101 – зовсім інші, ніж ті, що застосовували у 2022 році. Це ракета вже з активною системою радіоелектронної боротьби, з активним захистом, тепловими пастками тощо. За даними Defense Express, це російська ракета Х-101 у модифікації «Ізділія 504АП» від базового варіанту Х-101. «Ізділія 504АП» відрізняється двома важливими деталями. Наявністю станції постановки перешкод СП-504 для протидії ПЗРК та наявністю системи наведення «Отблиск-У». За деякими даними, вперше у війні проти України модифіковані Х-101, які можуть відстрілювати теплові пастки, РФ застосувала ще у листопаді
листопаді 2022 року. І це була крилата ракета, виготовлена лише у третьому кварталі минулого року. Перше збиття нашої ППО, модифікованої Х-101 у версії «Ізділія 504АП», було зафіксовано у січні 2023 року. І протягом 2021-2022 років, за даними дослідника Петра Бутовського, російський ВПК виготовив орієнтовно 111 ракет Х-101 у версії «Ізділія 504АП». І за планами на 2024 рік стратегічна авіація ВКС РФ має отримати мінімум 167 ракет такого типу. Ну і далі я готова долучити до нашого ефіру гостя Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова з нами на зв'язку. Пане Олексію, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! У НАТО оголосили, що у лютому проведуть найбільші навчання з часів Холодної війни, будуть відпрацьовувати ймовірний напад Росії на одну із країн-членів Альянсу, повідомляє Reuters, і у цих навчаннях візьмуть участь близько 90 тисяч солдатів. Буде відпрацьовано переведення в бойову готовність та розгортання міжнародних сухопутних сил. Легенда навчань передбачає напад РФ на одного з членів НАТО, що приводить у дію статтю 5 про колективну оборону. А як нам розцінювати ось такі новини? Ну і знову ж таки, чи дійсно у країнах НАТО готуються до можливого нападу РФ? Чи щось, про що свідчать ці навчання? Очевидно, що в країнах НАТО готуються до нападу РФ. І сам факт, що сформована така легенда навчань, це ще раз чергове підтвердження. І очевидно, одна з цілей, яка переслідується, це послати Росії чіткий сигнал того, що ми серйозно сприймаємо загрозу, і ось, будь ласка, те, що ми робимо для того, щоб ви тричі подумали, перш ніж робити якісь провокації, чи тим більше намагатися повторити щось подібне, що ви робили проти України. А чи може Російська Федерація це сприйняти як за таку собі провокацію і дійсно потім щось влаштувати? Звичайно. Це все, що не робиться, це провокація, це загроза для безпеки Росії. Ну і зазвичай, коли проводилися масовані навчання, ну, наприклад, коли там російсько-білоруські великі навчання, ці запад знамениті проводились, то протилежна сторона організовує теж подібні навчання, тобто це такий, скажімо, паритет, симетрична відповідь, ну і абсолютно практичні дії на упередження, тому що доволі часто навчання якраз проводяться для того, щоб відразу після відпрацювання тих елементів, які були на навчання, це дається команда вперед і далі вже йде реальна операція. От і в даному випадку мені, ну, от що мені буде цікаво, чи крім якихось різних заяв, чи Росія хоча б намагатиметься змінтувати щось подібне до навчань на своїх західних кордонах. Скоріш за все, що часто російські пропагандисти заявляють про те, що напад РФ можливий на членів Альянсу лише тоді, коли, до прикладу, F-16 почнуть злітати із аеродромів чи то Польщі, чи то Румунії. Але як ви гадаєте, чи здатна Росія дійсно розпочати цю війну першою? Росія здатна розпочати, але ті причини, які вони наводять, це чергова спроба накреслити червоні лінії. Росії, в принципі, не обов'язково це робити, тому що Захід доволі добре справляється з тим, щоб виставляти ці червоні лінії для себе, особливо президент Байден, при всій повазі до тієї допомоги, яку вони нам надають. Але це стосовно F-16, там перед цим були взагалі погрози стосовно будь-якої зброї і те, що вони всіх вважають стороною війни. Ну, це все риторика, як ми бачимо, що ці лінії, вони успішно про них забувають. Чи здатна Росія напасти? Ну, тут якби питання риторичне. Питання більш важливе, в якій формі це відбудеться і коли. І, скоріш за все, що Росія в сьогоднішніх умовах не здатна провести більш-менш, скажімо, масований
наступ конвенційними силами. Тому очевидно, що це будуть спроби провокацій, можливо, посилення кібератак. Ну і, звичайно, в НАТО серйозно зараз аналізують, який саме напрям є найбільш загрозливим. Міністр оборони України Рустем Умєров на відкритті коаліції артилерії в Парижі заявив про дефіцит боєприпасів і снарядний голод у ЗСУ. І за його словами, Росія набагато перевершує Україну в щоденних артилерійських атаках і на різних ділянках фронту. В різний час армія РФ випускає у 5-10 разів більше снарядів, ніж українські сили. А від чого залежить ось цей брак боєприпасів? Ну і знову ж таки, якщо пригадати заяви наших союзників, які обіцяли виготовити 1 мільйон боєприпасів, то вони ж все рівно не виконуються. Як ми будемо далі з цим жити? Ну, в мене немає готової відповіді на це питання. Ми просто можемо констатувати те, що коли виникла потреба, підвищена потреба в боєприпасах, перше – це запаси. І як виявилося, що запаси, склади на у наших партнерів за останні 20 років практично не поповнювалися, а те, що там було, дуже швидко використалося. Резерви, які були також радянських боєприпасів чи в інших країнах світу, де можна було, скажімо так, частково компенсувати, чи частково, скажімо, балансувати оцей період, коли ще виробництво не можна запустити швидко, також, очевидно, має суттєві обмеження. Зовсім інша ситуація в самій Росії, де практично, скажімо так, не обмежені були ці запаси з часів Холодної війни. Вони звернулися до Північної Кореї, така ж сама, скажімо, авторитарна держава, де, ну, за повідомленнями, мільйон снарядів було, Кіму просто так віддати не проблема. Ну, тому це якби об'єктивні реалії, але війна продовжується, і очевидно, що в Росії ті також запаси і можливості десь їх взяти на стороні. Снаряди також вони не безмежні. Так само, як і за повідомленнями, російське виробництво, оборонна промисловість десь також вже досягає майже піку. Тобто навіть працюючи 24/7, вони все одно впираються в певну стелю. От. І тут йде змагання того, наскільки швидко наші партнери зможуть, якщо не повністю досягти паритету, то принаймні десь встановити оцей баланс не лише за рахунок кількості, але також за рахунок якості. Про наші власні можливості давайте поговоримо, тому що дійсно ми зараз намагаємося замінити ось цей дефіцит боєприпасів безпілотниками і при тому нарощуємо виробництво цих БПЛА в нашій державі. Але і так само це стосується і далекобійних ракет, які нам, на жаль, поки що не всі партнери погоджуються надати, але і крім того, вони забороняють нам тими ракетами бити по території РФ. Але сьогодні безпілотник ГУР долетів до Ленінградської області, можливо, влучили у нафтобазу. Це ж таки далека відстань. От що ви про це скажете, про наші можливості? Є карти в відкритому доступі, де прокладена пряма від північного кордону України до місця, до місця цілі цього безпілотника. І там трохи більше 800 кілометрів. От, тобто заявлені нашими офіційними особами характеристики, що безпілотники українського виробництва можуть долати 800 тисяч кілометрів, якраз вписуються в таку відстань. Зрозуміло, що хотілося б, щоб цей безпілотник був не один, а хоча б десяток, краще і три десятки одночасно. От тому ми бачимо, що Україна над цим працює. На жаль, поки що, скажімо, масштабувати настільки, як це може наробити наш противник, Україна не здатна. Якщо брати ті ракети, які Україні надаються, дивіться, 30 ракет на місяць чи 40 ракет, що заявила Франція. От, але це, Росія в одному залпі бувало, що
в одному залпі випускала вдвічі більше ракет. Але тут теж є певні нюанси, це якраз точність, ефективність західної зброї. А, до речі, з приводу цих далекобійних ракет, які дають партнери, вони даватимуть і дають їх з обмеженням на далекобійність? Чи все-таки, можливо, вони ці обмеження знімуть, і ми зможемо зруйнувати незаконну споруду Керченський міст у Криму? Є обмеження. Є обмеження згідно міжнародних угод. Це обмеження все одно це до 500 кілометрів. Тобто, якщо беремо там режими експортного контролю. В даному випадку очевидно, що головним обмеженням є те, про що ви сказали раніше, це домовленості про невикористання ракет західного виробництва по міжнародно визнаній території Росії. Але є достатньо багато цілей для того, щоб не використовувати ці... Є достатньо багато цілей на окупованих територіях, щоб не порушувати ці домовленості. А якраз от те, на чим має працювати Україна, це Москва, для мене навіть не Москва, а військові цілі там навколо Москви, Пітера і бажано там і десь ближче до Уралу, де зосереджене оборонне виробництво російське, щоб вони все-таки вражалися за допомогою тих засобів національного виробництва. Наш президент на форумі у Давосі сказав, що Україні вдалося спростувати ось цей міф про непереможні російські ракети, які начебто жодна система ППО не може збити. І також президент говорить, що та міць, яку демонструвала на початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда, вона вже не така яскрава, як це було раніше. Ось такі заяви, вони що можуть дати перш за все нам в плані підтримки нашими союзниками і як змінюють позиції Росії на політичній арені? Це абсолютно слушні, доречні заяви. І для Росії дійсно це дуже болючі удари, коли виявляється, що переважно це були міфи. Навіть ці знамениті калібри чи кінжали, Путін так, скільки він десь років 3 про них розказував, що їх неможливо перехопити, і ось тобі маєш. Тобто на це дивляться китайці, на це дивляться потенційні виробники, чи потенційні клієнти, які могли б купувати російське озброєння. От і очевидно, це має дуже багато негативних наслідків для Росії. Якщо, скажімо так, далі продовжувати, то Україна робить надзвичайно серйозну рекламу для виробників західних озброєнь. От, тому все, скажімо так, складається не так вже й добре для російського ВПК в майбутньому. Але тут, знаєте, одна сторона, коли про це говорить наш президент, якого вони там вважають, не буду говорити ким, але з іншого боку, коли про це говорить Китай. Тут начебто Китай визнав неефективними російські ракети «Кинжал», дав дуже низьку оцінку російським гіперзвуковим ракетам, одному з видів «Вундерваффе» кремлівського диктатора, який запевняв, що вони здатні подолати навіть найновітніші системи ППО. І у публікації шанхайського видання йдеться про те, що схвалюють, зокрема, ось таку оцінку на рівні Компартії та Національно-визвольної армії КНР. От що це може значити для Росії? Дійсно, це джерело, яке ви процитували, це державний орган, чи це афіліоване з комуністичною партією. От тому очевидно, що також для Китаю, який так само вірив, що Росія має найновітніші технології, найпотужніші чи другі там за потугою збройні сили світі, це, скажімо, таке серйозне відкриття. Я б не став виключати, що Китай колись воював з Радянським Союзом, і можливо Китай десь так собі робить помітки стосовно того, якщо раптом знову доведеться після такої дуже тісної дружби і братерства вирішувати якісь суперечки на Далекому Сході чи в Сибіру. Він
Інституті вивчення війни дійшли висновку, що, незважаючи на великі втрати, російська окупаційна армія, як і раніше, здатна проводити ротації на оперативному рівні і швидко відновлюватися. І от про це хочеться з вами поговорити детально, про ситуацію на фронті нині, тому що деякі військові експерти зазначають, що дійсно на кількох напрямках Росія проводить ротацію. От якщо це так, то наскільки це погана новина для нас? Це погана новина для нас, тому що ще кілька місяців тому назад були повідомлення про те, що дуже багато скарг там надходило по різним цим відеозверненням від родичів мобілізованих, інших військовослужбовців російських, що вони практично не мають можливості ротації. І сам факт, що зараз є підтвердження такого, говорить про те, що в Росії, в принципі, з мобілізацією справи значно краще, тому що за останніми там різними повідомленнями це близько 30 тисяч осіб новобранців щомісяця, що дозволяє Росії не лише поповнювати втрати, але також створювати, здійснювати ці ротації, створювати певні резерви. То це дуже серйозна загроза, яка потребує термінових рішень. І, на жаль, ми з вами також зараз є учасниками цієї дискусії гарячої стосовно проблем, які є з мобілізацією, стосовно нового закону про мобілізацію чи проєкту закону змін до інших законів. Наразі це дуже серйозні виклики України. Ну, якщо у Росії для м'ясних штурмів вистачає людей, вистачає окупантів, то яка ситуація у них із технікою та озброєнням? Повертаючись знову-таки до м'ясних штурмів, перевага Росії в тому, що для них людський ресурс або не має ніякої цінності, або він надзвичайно дешевий. Тому це суттєво те, що ремарка, те, що потрібно пам'ятати. Що стосується можливостей чи переваг Росії в виробництві озброєнь, тут попри не дуже високу достовірність даних, які можна знайти в відкритому доступі, також ситуація для Росії не зовсім сприятлива на тривалу перспективу. Тому що якщо подивитися, яка кількість, наприклад, танків знищується в середньому українськими силами чи там за підсумками місяця, то дуже проста арифметика свідчить про те, що Росія потихеньку йде в мінус, принаймні по танкам. Не набагато краща ситуація по іншій номенклатурі. А якщо говорити про нещодавній такий приємний інцидент із збиттям двох російських командних повітряних командних пунктів, то це, в принципі, ті зразки, які Росія не зможе відновити, тобто заново побудувати. Єдине, що її спасає, це ті потужні резерви, які вона накопичувала, отримала від Радянського Союзу і потім накопичувала протягом трьох десятків років. Пане Олексію, вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був щойно з нами на зв'язку. Ну і, друзі, декілька слів про ось ці масштабні навчання з приводу нападу Росії на країни НАТО. Тобто такі навчання відпрацьовують, про це пишуть західні видання і зазначають, що НАТО збирається провести у лютому ці масштабні навчання і візьмуть участь у них 90 тисяч військовослужбовців з метою стримування агресії з боку Росії. І вони матимуть назву «Стійкий захисник». За даними німецького агентства Bild, відповідний маневр обговорювали саме сьогодні в кулуарах зустрічі вищих військових представників Північноатлантичного альянсу. За сценарієм навчань є напад РФ на територію альянсу, що призводить до активації 5 статті договору НАТО. Вона регулює зобов'язання надавати допомогу
допомогу в блоці та зазначає, що збройний напад на одного чи кількох союзників розглядається як напад на всіх. І на навчаннях, зокрема, перевірять оповіщення та розгортання національних і багатонаціональних сухопутних сил. Ну, ви знаєте, мабуть, і добре, що союзники наші готуються і розуміють, що якщо не дадуть вони нам багато допомоги і не дадуть нам допомоги стільки, щоб ми перемогли, то їм доведеться воювати з Росією. Вони до цього готуються, але чи можна зробити так, щоб зараз наші партнери переосмислили це все і, наприклад, надали нам ще більше озброєння, а не так поступово цими пакетами? Ми дякуємо, звісно, за все, що вони нам дають, але хотілося б, знаєте, так, щоб нам одразу і все, але такого, на жаль, поки що не буває. Ми про це зараз поговоримо з нашим гостем. Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», з нами на зв'язку. Пане Ярославе, рада вітати. Слава Україні! Героям слава! Доброго вечора! От ви знаєте, тут із одного боку країни НАТО проводять навчання, відпрацьовують напад Росії на одного з членів Альянсу, а з іншого боку ми бачимо, як наші союзники навпаки нам посилюються в допомозі. Ось, до прикладу, Німеччина цього року надасть Україні військової допомоги на 7 мільярдів євро. Важлива заява була від Макрона, який сказав, що невдовзі поставлять нам близько 40 ракет «Скальп» і кілька сотень бомб. І також, крім того, вони будуть виготовляти десятки артилерійських систем «Цезар». Це що виявляється? Що союзники таки не відмовляються від України, як про це говорить російська пропаганда? Достатньо дивне запитання. В принципі, все, що говорить російська пропаганда, зазвичай це якась або несенітниця, або відверта маніпуляція дуже часто. І те, і інше одночасно. Ні, союзники розуміють необхідність нам допомогти і допомагають. Якщо хтось дивився, сьогодні буквально була в Давосі український сніданок, і там виступало багато представників різних урядів, і президент Дуда, і міністр закордонних справ Великобританії пан Кемерон, і спецпредставниця США Пріцкер. Ну, вони так чи інакше прямо про це багато разів заявили. Тому менше читайте російську пропаганду, все буде добре. З приводу заяв Франції, того, що вони нам все-таки готові передавати ще більше озброєння, ось який сигнал ця країна подає Європі і в цілому Росії, з якою Франція, до речі, до початку повномасштабного вторгнення, ну, мала доволі хороші відносини? Тим, що вона підтримує Україну і буде нам допомагати. Мені здається, пробачте ваше питання, достатньо риторичне. Як і будь-яка країна, яка зараз допомагає Україні, символізує тим, що є два світи. Один світ – це демократичний, який зараз за Україну. Інший – це автократія. Це Північна Корея, Росія і Іран. Ну, і десь, поки ми не бачимо фіналізовану позицію Китаю, сподіваємося, що вони теж будуть на нашому боці. Але ж при тому Макрон і не проти говорити з Путіним. Також була нещодавно така новина. І що? На Росії вони зброю не передають. На всіх голосуваннях вони голосують за Україну. Ще раз пробачте, але ну, давайте трошки дивитися на факти і на те, що роблять країни. І менше читати багато, в тому числі, західної преси. Дуже часто вони трошки люблять гучні заголовки, які посилюють їх читабельність, але не завжди ці заголовки вірні. Добре, тоді поясніть нам, будь ласка, що зупиняє нині Німеччину передати нам далекобійні ракети «Таурус», хоча про них ми вже також неодноразово говорили, і начебто вони збираються це зробити. З іншого боку, напередодні було голосування, де велика частина депутатів відхилили його. Поясніть нам, будь ласка, чи очікувати нам все-таки на прийняття цього рішення? Я не є представником уряду Німеччини, тому не можу вам сказати 100%, але з того, що я розумію, це голосування було негативним через формальну процедуру і те, що цю резолюцію, а це рекомендаційна резолюція уряду Німеччини, внесла опозиційні сили Бундестагу.
Тому ми можемо очікувати повторне голосування. Ну і відповідно це повторне голосування буде для нас результативне. Тому я поки залишаюсь точно оптимістом. Сподіваюся, що отримаємо всі зброї, як і було багато разів до цього. Президент Сполучених Штатів Америки підтримав законодавчі кроки, які дозволяють конфіскувати російські 300 мільярдів доларів, і лідери країн Великої Сімки мають обговорити це питання на зустрічі 24 лютого. Білий Дім ще півроку тому не виявляв якоїсь активності у цьому питанні, але його позиція почала змінюватися саме після того, коли республіканці почали блокувати голосування пакету допомоги для України. Ось взяти російські гроші все-таки буде простіше, ніж пояснювати тим самим республіканцям і, можливо, своєму електорату, чому потрібно давати гроші з американського бюджету? Взяти російські гроші, звичайно, набагато краще, ніж давати свого бюджету. Проблема лише в тому, що з цих 300 мільярдів, які так часто у нас озвучують, в тому числі деякі не дуже порядні представники Офісу Президента, лише дуже мала частина, там трошки більше, ніж 5 мільярдів, це те, що на що може впливати зараз Сполучені Штати в рамках своєї юрисдикції. Всі інші розкинути по іншим країнам. І це дуже складний юридичний, в першу чергу, механізм, іноді, який потребує, на жаль, в тому числі значних змін законодавства та країн, де знаходяться ці активи. Тому він не швидкий. А нам потрібні зараз гроші тут і зараз, і на військові потреби, в тому числі ті 41 мільярд, які мають проголосувати Сполучені Штати. І на всі інші потреби, в тому числі бюджетну підтримку, яка зараз ми очікуємо 11,8. Ну, подивимося, який буде фінальний текст законопроекту в Конгресі. Тому зараз, ну, щонайменш найближчий час, я би не вважав би, що це є альтернативою майбутньому, коли нам треба буде відбудовувати Україну після перемоги і, відповідно, і цих наслідків і руйнувань, це може бути точно гарним, ну, щонайменш ресурсом для поповнення бюджету. Там, окрім самих активів, є ще так званий додатковий дохід. Це коли ці гроші, що вони ж залишаються в тих країнах, вони працюють, де на них нараховуються іноді відсотки. Ну, відповідно, це теж може бути ресурсом для нас. Пане Ярославе, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для нашого ефіру. І бажаю вам гарного дня. Нагадаю, що Ярослав Железняк, нардеп фракції «Голос», був щойно із нами на зв'язку. Ну і, друзі, тим часом, поки ми з вами обговорюємо такі важливі для України питання, Крим залишився без світла. Ну, точніше, там повідомляють про блекаут у декількох регіонах. І, зокрема, є інформація про те, що без світла нині залишається Сімферополь, Феодосія, Керч, Джанкоя, також Саки. За попередньою інформацією, відбулося якесь аварійне відключення у мережі Кримської енергосистеми, але ось вже губернатор, так званий губернатор Севастополя, Розважаєв заявив про те, що причиною цього відключення світла стало ложне срабатування газового обладнання на Балаклавській ТЕС. І ось він обіцяє, що десь приблизно за годину вони всю цю електросистему відновлять, світло в усіх з'явиться, але як прекрасно подивитися, як же ж, яка темрява зараз у Криму. Ну, я маю на увазі, як на це будуть реагувати ще самі росіяни, ми з вами почитаємо більш детально, можливо, в наступних наших ефірах, тому що пам'ятаєте, як вони, той самий пропагандист Соловйов, активно кричали на своїх ефірах, що Україну варто залишити без світла, що Україну потрібно бомбити їхні ТЕЦ, і взагалі зробити так, аби ми всі тут взимку померзли. Ми то з вами вже пережили один блекаут, так, здається, щось було неймовірне, хоча, знову ж таки, не будемо зарікатися, бо цього року у нас начебто і все добре з енергосистемою, але окупанти, мабуть, від своїх цілей відключити її не відмовилися. Але все рівно, як вони тоді знущалися, ну не те, що прямо знущалися, але вони обов'язково
обговорювали в ефірах, як же ж нам тут погано, як ми тут фенами сушимо волосся десь у торгових центрах і таке подібне. Ну, ми подивимось, як із цим буде на Росії. Було б чудово, якби вони, можливо, хоча б добу посиділи без світла. Але поки що маємо те, що маємо. Ну, і знову ж таки, світло у них зникло не в Росії, а в українському Криму. Але частина росіян із тих незаконних, там, мільйон, чи то, може, навіть більше приїхали із Росіюшки, то нехай вони на собі відчувають те, що відчували українці, коли їхній бункерний терорист бомбив нашу Україну і залишав без світла наші регіони і наші міста. Але ми впоралися, і я впевнена, що ми впораємося з усім і надалі. Друзі, ми зараз робимо коротку паузу у нашому ефірі. Ви не примикайтеся, тому що далі багато цікавого, і поговоримо, як завжди, про актуальне та важливе, тому залишайтеся з нами.